всіх, в ефірі найжіночніше ток-шоу 3G+N, та з вами я, як завжди, Катя Лунгол. Філософія кохання, бажання. Якщо ви вважаєте, що секс – це просто задоволення, то, можливо, зараз когось розчарую, якщо скажу, що це не так. Зізнайтеся, чи хоч раз у житті користувалися чи читали книгу Камасутра? Про що вона говорить та що трактує? Це книга про кохання або про повну аморальність? Або це самовивчення сексу? Сьогодні розвінчуємо міфи та говоримо усю правду про Камасутру з нашими гостями. Надія Райх – психолог з медичною та юридичною освітою, гіпнотерапевт та сексолог. Добрий день, рада знову бути у вас. Олечка Скороход – кандидат історичних наук. Доброго дня, Катя, дякую за запрошення. І чоловіча думка у нашій програмі – це відомий не тільки ведучий та шоумен, але й холостяк та шого міста Дмитро Крендель. І тут треба опуски окремо. День. Я вас перший. Сьогодні ми говоримо не тільки про інтимну, пікантну тему, але й доволі серйозну. Я думаю, що під час програми наші телеглядачі зрозуміють, чому вона серйозна. Звичайно, багато хто раніше говорив, що Камасутра – це книга для жінок. Зараз у сучасному світі я багато чую від знайомих, що вони говорять, що Камасутра – це книга для чоловіків про жінок. І як я зрозуміла, коли готувалася до програми, це одразу тобі допомога, Дім. Що Камасутра – це не тільки про пози, не тільки про секс, а це набагато глибше. Тобто це про взаємовідносини, про кохання, про те, як треба правильно відчувати один одного. Пропоную розпочати з найголовнішого. Про що Камасутра і взагалі навіщо вона… Ти скажеш, Олечка, коли вона видавалась і навіщо вона була створена? Отже, ми йдемо до давньої Індії, ми знаємо, що там у них багато книг, за якими регламентувалося абсолютно будь-які сфери їхнього життя. І одна з таких книг – Аюрведа. Вона регламентувала абсолютно всі, як повинні дружити, як повинні управляти, всі-всі-всі сфери життя. А Камасутра є коротким конспектом з Аюрведи на тему стосунків чоловіка і жінки. Коротким, 300 сторінок, да? Так. 300, ну… Зробив цей конспект Брахман Ватсьяяна, ми знаємо, це представник вищої варни, духовник. І для чого він це зробив? Це було в 5 столітті нашої ери. Він це зробив з метою допомогти родинам і, зокрема, чоловікам зрозуміти своїх жінок, зрозуміти їхні потреби. Тобто тоді вони не розуміли свої потреби? Розуміли, але для того, щоб могли навчатися саме цьому мистецтву спеціально. І вже пізніше з'являються навіть спеціальні храми. Один із таких, ми знаємо, це місто Кхаджурахо, де можна було приїхати і прямо подивитися всі ілюстрації до Камасутри, тому що перші видання Камасутри були не ілюстровані. В самій Індії з'явилося це мистецтво скульптури, де зображуються всі описані в Камасутрі пози і так далі. До речі, там не тільки пози, там ще є декілька глав, присвячених поцілункам, обіймам, царапинам, укусам. Це також окремі види еротичного мистецтва. Про це можна вже детальніше говорити. Можна поподробніше, пожалуйста, до моменту. Так. І перші ілюстрації з'являються в 16 столітті в Монголії, вже пізніше в самій Індії в 18-19 столітті, але це робили британські представники. Ми знаємо, Індія належала до Британії. Взагалі, чого я вбачаю велике значення Камасутри у вихованні, в родинному вихованні, тому що Індія – це була одна із тих країн, яка абсолютно без використання сили і зброї змогла скинути з себе управління однієї з перших економік світу на той момент. Надюш, от ти сексолог, ти у сучасному світі використовуєш якісь терміни або вправи з Камасутри, допомагаєш своїм клієнтам, чи ти все ж таки за сучасні технології, як говорять? Ну, Камасутра, как и остальные древние трактаты, это действительно свод правил, инструкций, достаточно широко и глубоко описывающие интимную жизнь людей,
И не только между мужчиной и женщиной, описываются и однополые контакты в том числе. Камасутра абсолютно не против проявления сексуальности, она этому обучает. И ее можно брать как дополнительное средство к современному пониманию мира и к современному пониманию отношений между мужчиной и женщиной, безусловно. А чему ты говоришь додатково? Ну, потому что мы живем в 21 веке, и все-таки отношения между мужчиной и женщиной изменились. Изменилась роль женщины. Сейчас очень много изменилось. И это не могло отразиться на сексуальной жизни людей в том числе. И це до того, що в індійській культурі чоловік і жінка мають більш-менш рівноправне становище. Якщо порівнювати з Китаєм, з аналогічними трактатами Китаю і Індії, скрізь жінка в підкореному становищі. Так, дівчата, почекайте, у нас вже є чоловік сьогодні. Мені дуже подобається слухати, чесно говоря, класна лекція. От чесно, прям клас. Дім, ти у нас сьогодні представляєш думку чоловіків. Скажи, будь ласка, ти взагалі чув про Камасутру? Чи користувався ти є, чи вона тобі потрібна? Что это такое, я точно знаю. Що це для, як, для тебе, як я для даже чоловіка, знаю, что там есть, что такое кама, правильно называется, да? Вот видите, что это любовь и все остальное. Как бы, я читал, я знаю, что это такое, но пользоваться? Нет, я не теоретик, я практик. Давайте так. Вот так вот я скажу. А чому ти, от як чоловік, чому ти думаєш, що не треба чоловікам користуватися камасутрою? Я цього не сказав. Я не сказав, що не нужно. Просто мені кажется, що кожен чоловік – це личність, індивідуальність. Кому-то нужно, кому-то не нужно. Мені кажется, що можно. Мне кажется, что ну, для мене більше, ой, сорі, для мене більше практика, наверное, лучше, нежели теорія. А от ти як думаєш, чоловіки взагалі повинні розвиватися у темі сексу? 100%. Это даже не обсуждается. Поэтому, когда меня познакомили с Надеждой, сразу сказал: о, а это очень полезный человек. Ну, не просто же так. Як ти думаєш, чому багато камасутр хто просто не сприймає? Не хочуть її читати. Краще подивитися, не знаю, там зайти порнофільм. Или порнохаб, да, получается? Тем более, когда есть подписка, правильно? Я не знаю, я не дивлюсь такі сайти. Ну... Дарма. Зараз перейдемо до цього вот запитання. Это тоже я когда-то слышал такие, да, такие понятия. Ну, мне кажется, что... Я не знаю, мне кажется, им просто неинтересно, что такое. Камасутра это слишком... Ну, вот она была изобретена фиг знает когда. Это занадто складно. Да, сейчас сучасный свит, и тому все ось користуются, мабуть, живут сучасными. Живут как хотят. Как хотят, совершенно верно. Окей, дівчат, а як ви вважаєте, чому так відбувається, що її не сприймають, можна не читати, а подивитися просто порно? Ну, скажем так, большую книгу и с достаточно сложным языком сложно прочитать, поэтому лучше взять из нее выжимки, достаточно порой вульгарные. Скажем так, минуя теорию, перейти сразу к практике, поэтому для большинства населения Камасутра это вот как раз только позы, картинки, которые, как мы выяснили, индусам не принадлежат вовсе. Вот. Вот поэтому такое, может быть, пренебрежительное отношение к Камасутре, хотя изначально это система, это целая система взаимоотношений. Оль, скажи, будь ласка, твою думку, як ти вважаєш? У нас є таке стереотипне, спрощене сприйняття Камасутри, тому що поки вона з Індії до нас дійшла, її так чик-чик-чик порізали, у нас залишились там тільки пози. Я особисто... Як коли... дивно, чому до України саме так дійшло? Взагалі, в принципі, до нас вона потрапила через Європу, а в Європі в Європу вона потрапила в вигляді поз. А там є багато цікавих моментів. Що робити до, під час і після? От, до речі, Діма, після... Корисно дівчину погодувати. Серйозно? Там навіть описано, як це робити. Береш чим? Оля, вирішила, що я не кормлю. Подожди, чому це таке? Мені просто цікаво, що знаєш ти. Як правильно це робити? Дівчинку просто кажуть, дівчинку потрібно любити і кормити. Вот, поэтому. Ну, да. Десь так. Там написано, береш шматочок, відкусуєш сам, перевіряєш, чи смачно, і потім віддаєш їй. Тобто там настільки тонкі якісь моменти описані, це не просто картинка поза, о, давай повторимо. Ні, там набагато глибше, там... Так багато хто так і думає, ти розумієш?
в цьому і проблема. Я хочу, щоб люди все-таки намагалися її читати. Є вже адаптовані переклади, є переклади з коментарями, коли вже людина сіла і просто пояснила якісь там моменти, тому що в давній Індії порівнювали з тваринами, з рослинами. Ми не знаємо їхнього тваринно-рослинного світу. Нам не зрозуміло, що таке там мавпа влізає на якусь там пальму, як повинні виглядати ці обійми. А ти у своєму інтимному житті використовуєш камасутру? Ми читаємо. Я рекомендую читати разом. Друзі, наша постійна кулінарна рубрика від Галини Артеменко «Жизнь вкусна». Давайте приготуємо щось смачненьке. Дивимось. Всем привет! Сегодня готовим потрясающий сезонный пирог – шоколадный клафути со сливой. С вами канал «Жизнь вкусная». У меня на канале нет классического варианта клафути с вишней, но я обязательно сниму этот рецепт. Сегодня же я хочу поделиться с вами рецептом своего любимого варианта клафути – шоколадного со сливой. Он невероятно насыщенный по вкусу, с идеальным балансом кислого и сладкого, а в моей записной книжке он уже живет лет 10 точно, а то и больше. На форму диаметром 20 см возьмите по 40 грамм муки и сахара, 2 яйца, 6 слив, 60 грамм черного шоколада, черного горького шоколада, 2 столовые ложки без горки какао, это 15 грамм, щепоточку соли и 70 мл молока, и будет даже лучше, если вы возьмете сливки где-то 10-15%. Список всех ингредиентов я продублирую в описании. Еще вам понадобится немного сливочного масла и сахара для смазывания формы. Я застелила дно своей формы бумагой, потому что она у меня уже такая старенькая, вся покоцанная, ее нужно выбросить, но рука пока что не поднимается. Посыпаю форму сахаром. Первым делом необходимо растопить шоколад. Яйца необходимо смешать с сахаром. Также я добавляю небольшую щепотку соли для контраста вкуса. Сильно взбивать не нужно, нужно просто сделать такую смесь, как для приготовления омлета. Теперь всыпаю сюда муку и какао-порошок, а также вливаю молоко. В самом конце подмешайте в тесто уже подостывший шоколад. Отправляю тесто в форму. Сливы разрежьте напополам и удалите косточки. Мои сливы очень спелые, поэтому я стараюсь доставать косточки аккуратно, чтобы не испортить форму половинок. Теперь каждую половинку я надрежу, чтобы после выпечки пирог стал еще красивее. Надрезаю таким вот образом, не дорезая до конца. Через каждые 3-4 мм делаю горизонтальные надрезы. Аккуратно разместите половинки слив поверх теста.
половинки у меня не влезли, поэтому три останутся для меня. Отправляю клафути в духовку, разогретую до 180 градусов, минут на 20-25. Наслаждайтесь сезонными вкусностями, ставьте лайк этому видео, а также подписывайтесь на мой канал. С вами была я, Галина Артеменко. Чтение Камасутры совместно очень-очень помогает совместной жизни, поскольку освобождает от чувства неловкости, вот там, где хотелось бы что-то объяснить, а словами не получается. Вот тут как раз к месту язык тела и соответствующие энциклопедии. Надежда просто волшебная, хочу вам сказать. Просто прекрасно. Я просто представляю, вот Оля сказала, что читать Камасутру вместе, это как получается? Заходите вы домой с девушкой, да, правильно понимаю? Заходите вы домой, начинается поцелуй, она такая говорит, а давай Камасутру почитаем. Дмитрий, это не происходит на первом свидании. Это как раз происходит в тот момент, Почекай, там, можливо, у Димы це на першому. Я не про первое свидание говорил. Книга лежит в коридоре на полочке, да? А вдруг? Я подготовился, да? Я не за первое свидание говорю вообще. Я правильно розумію? Коли розпочинаються поцілунки, обійми, все доходить до сексу, і там ти кажеш, а давай, там, щоб отримати задоволення, і нам все сподобалося, давай почитаємо Камасутру, оберемо якусь... Я думаю, що це не так происходит, скоріше, якщо читають Камасутру, то, наверное, це просто просто-просто. Не знаю, за завтраком, за ужином, так. А ти не обговорюєш зі своєю коханою, що ми можемо спробувати у інтимному житті? А чому? Звісно, спрашиваю. Спрашиваю, звісно. Просто я Камасутру не читаю. Вот і все. Фільми для взрослих. Кстати, не смотрю. В помощь современным. Ви реально не смотрел? Еще один, один девственник у нас. Да. Хотите на детектор, мне можете посадить, отвечаю. А усі говорять, сміються, що я не дивилась ніколи порно. Молодец. А? Ми вместе не смотрели, понятно? Ми вместе не смотрели, вот так. Коли ти займаєшся коханням з дівчиною, ти думаєш завжди про задоволення тільки для себе? Ні, про неї можеш навіть не спрашувати. Я не егоїст. Серйозно, чесно? Да. Интересно, прям удивительно рядом. А вы не думали? Проверять не будем? Нет, нет, нет. Хорошо. Здесь сейчас. А Дима-то захотив. Да. І навіть дівчинку спрашувати не буде. Просто дуже часто таке буває, коли чоловіки думають тільки у сексі про себе. А про кого вони повинні думати? Про газ. Комуналки не заплатив, твою мать! Да і пішов! Ну почекайте, я зараз говорю, що треба думати за кохану, а не про себе. А кохана про що думає? Тоже про комуналки, походу, взаємності. Обидва партнери повинні бути трошки егоїстами. Совершенно верно, тогда получится замечательный секс. И только тогда он получится. Вот историк с сексологом договорились уже, видите? Да, вы прописали сценарий? Да. Я понял. Отлично. Окей, Надь, чому так часто буває, коли пара от заходить якийсь тупік у відносинах і не знає, як далі розвиватися? Вже щось не подобається у сексі, щось не влаштовує, треба щось змінювати на цьому фоні, на сексуальному, починаються конфлікти, скандали, і що з цим робити? Одразу Камасутру читати? Совершенно верно. І часто буває такое, что у людей нет конкретных претензий друг к другу. Вот они говорят, мы друг друга любим, мы любим проводить время вместе. Ну вот как дело доходит до дела, ну что-то вот идет все время не так. Почему? Чаще всего мы все-таки не понимаем и не умеем читать сами себя. Не своего партнера, а сами себя. Что это означает? Не понимаем, что нам действительно нравится или не нравится. И это, кстати, чаще всего касается женщин. Женщина сама не знает толком, что она хочет. Она не понимает свою физиологию. Большинство женщин не знают собственную анатомию. Понимаете? Женщина очень гормонально зависимый организм. Сбой гормональной системы. И вчера вот здесь
царапки нравились, а сегодня не подходи ко мне противный. Понимаете? И женщина эту ответственность за свою сексуальность, за такую важную часть своей жизни перекладывает на плечи мужчины. А мужчина перепуганный и обвиненный по всем статьям, сам не знает, что делать. А вот как раз Камасутра – это о том, чтобы уметь понимать себя и уметь читать противоположный пол. В давній Індії навіть додумались прослідкувати, що протягом місяця у жінки може змінюватися бажання в залежності від циклу. Є навіть жінки, які від місяця залежать. Того потрібно у нас дівчата, я знаю, у нас багато дівчат не можуть поспостерігати самі за собою. А от книга якраз таки наштовхує, а може бути отак, а може бути ще отак. Друзі, а поки ми говоримо з експертами, пропоную подивитися нашу постійну психологічну рубрику від Анни Колєвої. Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні тема нашого ефіру – емоційний аб'юз у парі. Емоційний аб'юз – це вид психологічного насилля. Спочатку жертва може не пізнати аб'юзера, бо починається це все з насмішок і нібито здавалося конструктивних зауважень, які далі переходять в нищівну критику і руйнують жертву зсередини. Як почуває себе жертва емоційного аб'юзу? Приблизно так. Спочатку нею любуються, потім її знищують. Як розпізнати аб'юзера та перестати знаходити виправдання такій поведінці? Ви живете з аб'юзером, якщо вас постійно критикують, ви боїтеся сказати свою думку або викликати злість у свого партнера, вас шантажують за допомогою сексу чи грошей, вас обесцінюють, постійно контролюють, не дають руху вашим думкам і бажанням. Так, всесвітньо відома модель Сніжана Онопко заявила про аб'юз у стосунках зі своїм чоловіком. А українська найпопулярніша інстаблогерша Софія Стужук сказала, що аб'юз був однією з причиною її розлучення. Так, ви правильно почули, від нападків на аб'юзера не застрахований ніхто. Якщо ви самі стикнулися з такою ситуацією, то, по-перше, знайдіть людину в вашому оточенні, яка буде підтримувати вас у виході з деструктивних стосунків. І, по-друге, зверніться до психолога. Дуже часто внутрішньою причиною, яка спонукає вас підтримувати стосунки з аб'юзерами, може бути невпевненість у собі, страх самотності чи дитячі психологічні травми. Розберіть ці сценарії з психологом і рухайтесь вільно далі по життю. Любіть себе і пам'ятайте, головне – атмосфера. Тобі ніколи не було такого, що ти займаєшся коханням і не знаєш, як правильно бути з дівчиною. Можливо, чогось не знаєш, щось не прочитав, у чомусь не впевнений. Наверное, да. Ну, в лет 20. Это считается? Ну, в принципі, так. Ну, конечно, да. Конечно, да. Ну, я же ощущаю и чувствую, насколько девушка расположена или не расположена и так далее и тому подобное. Это же тоже все чувствуется, ощущается. И як ти... Когда девушка зажатая. А як ти це... Когда девушка зажатая, 100%. Ну, это видно, ну как это, ну, ощущаю. Как это объяснить? Я ощущаю. А в Камасутрі є розділ, називається «Як викликати довіру у дівчини». Тинь. І як викликати довіру у дівчини? Читай Камасутру. Ай, хорошо. Оль, ну, трохи. Камасутра заплатила Олі, 175-та страниця, второй абзац. Просто Оля настільки останнім часом багато говорить про Камасутру. Оля? Так, не знаю, ми з нею бачились 2 тижні тому. Ну, все розпочалось з прямого ефіра, який ти зробила у соцмережі. В минулому році. А що там було? Ми говорили з доктором медичних наук, лікаром акушер-гінекологом про Камасутру. Вона була в Кхаджураху. І вона, до речі, ще декілька цікавих фактів підкинула, що у кожної жінки десь в районі грудного відділу, але на спині, є ерогенна зона. Так, це правда. Зрозуміло, цю ерогенну зону може знайти... Ні, трошки нижче. Нижче. Її може знайти... і вниз. Просто отсюда і вниз. Її може знайти тільки чоловік. От у мене тепер якби... А чого я ніколи не помічала цього? Надо розбирати. Камасутру читай, тобі ж сказали, Катя. До речі, якщо говорити про ерогенні зони, вони грають велику роль у інтимних стосунках? Надюш? Ну, звісно. Звісно, вони грають, більше того, з возрастом, з циклом, з різними періодами життя, зв'язаними з родами, з беременністю. І ці ерогенні зони можуть мінятися. Кстати, вони можуть мінятися і у чоловіків в тому числі. А яким образом?
это происходит и из-за чего, возможно? Ну, сейчас я задаю вопрос. Это также связано с гормональным циклом мужчин, и сейчас он более подвержен изменениям и ударам в связи со стрессом. Очень серьезный стресс, потрясения могут менять вкусы, предпочтения людей. И, кстати, не всегда мужчинам нравится быть завоевателями, агрессорами. Вот. Иногда им тоже нравится быть, скажем так. Ой, до речі, про це я хотіла у тебе запитати, Оль. У прямому ефірі я дивилась, ви говорили про любовне походження, російське любовне происхождення, що є якісь 3-5 етапів у жінок, що наче чоловіки люблять швидко, а дівчата повільно. От про це мені цікаво. Що це таке? Там ішла мова про те, як у нас може виникати бажання, там 4 види оцієї, що називається, це любов. Да? Угу. Так, я собі зробила так короткий конспект, щоб не збити саму себе. Любов від звички, любов від мрій, любов від споглядання і від любов від бажання. Що таке звичка? Чоловік і жінка постійно спілкуються один з одним, і раптом вони розуміють, що а давай, і дають. А давай читати Камасутру, чи про що там? Давай з тобою займатися любов'ю. Практикувати давай. Як ось казано в пісні. Надюш, ви перекладайте, будь ласка. Любов від мрій, або ще називають по-іншому перенесення. От подобається тобі там один хлопець, подобається, але він тобі недоступний, у вас невзаємне кохання. І ти перекладаєш свої думки, мрії на іншого і вже з ним йдеш практикувати комасутру. Хочеш Бреда Піта, а сексом займаєшся з Васі з сусіднього під'їзду. Ну, тобто ти там з Дімою хтось займається коханням, але уявляє не його, а Бреда Піта. Да. Я даже помню, как это было, типа, о, Бред, прям помню, так и было. Далі, любов від споглядання, коли партнери подобаються один одному просто зовнішньо. І любов від бажання, коли от просто хочеться близькості, і неважливо, з ким уже перший, хто попадається. Хоч з кам'ячком, хоч... Так. Ну і Камасутра все-таки виводить там ще один вид кохання. Вона називає його істинним, коли всі 4 складові якби поєднуються між собою, партнер є ідеальним. Так. І мені дуже сподобалась там ще одна така фраза, я скажу російською, щоб не заплутати нікого. То, як мужчина входить в этот мир, відображає то, як він буде входити в жінку. Того жінці ще й важливо. Ви бачите, вже важливо людина думати. Я вспоминаю, як я вийшов в этот мир, подождите. Жінці важливо споглядати, як чоловік контактує з цим світом. Як він поводить себе з друзями, з дітьми, з батьками, з її родиною. Як він функціонує в соціумі. Для жінки це дуже важливо. І... Слухайте, я не могла подумати, що... Це так взаємопов'язано між собою. Поведінка, наприклад, як ти живеш у постілі. Очень взаимосвязано. Более того, то, о чем говорит Камасутра, вообще не противоречит современным постулатам психологии о том, что любовь бывает платоническая и так далее. Разные типы любви бывают. Очень это корреспондирует с современным миром. Друзі, еротичний масаж, для чого він і що про нього треба знати? Зараз дізнаємось, дивимось нашу рубрику. Друзі, ми сьогодні знаходимося у гостях у Інни Гордової. Вона йог, професійний масажист та звукотерапевт. І сьогодні ми будемо навчатися і спілкуватися про еротичний масаж. Інночка, привіт! Добрий день! Дякую, що ми сьогодні з тобою зустрілися. До речі, дуже цікаво, майже ніхто про це не говорить, про таку стиль масажу, як еротичний. Розкажи, навіщо він і що це взагалі таке? Я буду на русском языке говорити, мені так просто проще. Еротичний масаж – це глибокі техніки розуміння друг друга. То есть это взаимодействие друг с другом, только более глубинное, то есть не на уровне общения. Это, можно сказать, что является переходным этапом к уже сексуальной
сфере. То есть сначала это может быть эротический массаж, который поможет разжечь огонь. И затем уже в этом состоянии все совсем по-другому воспринимается. То есть она дает полноту и глубину чувств, проживаемых человеком. Ну, ти знаєш, я впевнена, що для пари це дуже важливо, особливо, коли ти насичений цим коханням і ти хочеш, щоб в тебе був пристрасний секс, наприклад. Я знаю, що ти проводиш навчання для дівчат, для жінок. Ти вважаєш, що дуже потрібно, да, нам, дівчатам, знати, як правильно це робити. Тобто цьому не навчишся, наприклад, в інтернеті просто так. Да. Здесь нужна прямая передача, нужно, чтобы побороть страх, начать сделать первые элементы этого массажа для своего любимого человека. Поэтому я приглашаю для этого девушек, они приходят обычно парой. Угу. Ну, девчонка с подружкой, да, например. Да. И они друг на дружке это отрабатывают, как если бы это был их мужчина. Да, і в дальнейшем потом уже практикується со своїм любимим. Ти сьогодні будеш показувати на мені і навчати мене якихось окремих зон. Ми не можемо показувати, на жаль, усе, що може Інночка, але покажемо частково, що можна навчитися. Будемо розпочинати тоді, да? Так. І от ми Катеньку розділи. І тепер я покажу вам техніки, які можна примінити в цьому масажі. Ее одни из элементов. Начнем с очень легкого и тонкого касания. Это можно делать как частями тела. Вот сейчас мы делаем ладошкой. Этот элемент называется паутинка. Задача партнера просто прислушаться к внутренним ощущениям. Сексуальный массаж эротический – это и о расслаблении, и о наслаждении. Когда мы дарим друг другу любовь через прикосновение. Мягкие, поглаживающие движения. И я очень люблю добавлять к этому массажу перышки. Можно любые, но мне очень нравится перо павлина. Да, дуже приятно. Чувствительные зоны – это внутренняя часть. Шея, лицо, зона под лопаток особенно очень чувствительная. Угу, да, я відчуваю це. А сейчас мы берем кокосовое маслечко, и это маслечко ледовое. Мы добавляем сферу ощущений, ощущение прохлады. Холод – это что будоражит, и ощущение скользкости, а также запах и вкус кокоса. Райское наслаждение. Ну, такие, знаете, відчуття. Не кожного дня мені таке роблять. Просто расслабляйтесь и получайте удовольствие. Почувствуйте, как будет чувствовать это ваш мужчина. Чтобы научиться, нужно почувствовать также на себе. А сейчас я покажу, как мы прожимаем более жестко тело через перенос вес своего тела. Можно начать с ладошек. Когда мы останавливаем от коленка выше, на самой коленке мы не нажимаем и двигаемся. Выбираем для себя позу так, чтобы могли передавать вес тела. Поднимаемся выше, очень медленно, со своим дыханием также. На ягодички тоже можно положить ладошки. И перенести вес тела, немножко подержать. И также можно пройтись своими коленками. Тоже опять-таки под коленки мы не кладем. Начинаем выше. Я поднимаю стопы, приношу вес тела на колени. И можно немножко покачаться. Итак, мы Катю уже перевернули. И сейчас я покажу технику, которую можно сделать. Массаж шеи
и массаж головы, лица. Лицо я делать не буду, но это всегда очень приятно. Тоже взяли кокосовое маслечко. Зараз такий стан, і мурахи такі прямо йдуть по тілу, і спокій такий. Наче, знаєш, там в нірвані такий знаходишся. Так, спочатку потрібно чоловіка розслабити, і потім постепенно вводити в відчуття возбуждення. Тому ми будемо плавно переміщатися к зонам, це я навчаю дівчинок, як ми переміщаємося плавно к зонам геніталій, к зонам самого сильного наслаждения. Вот. И эти зоны тоже охватываем своим вниманием, массажируем. А треба обов'язково використовувати масло, олію якусь? Нет, это не обязательно. Это не обязательно. Просто масло, оно дает мягкость и текучесть. Катюша, наше обучение на сегодня закончено, и я хочу для тебя закончить его звуковой терапией. Ух ты, круто, давайте. Немає значення. Ні в розмірі діла, головне владіти уміло. Ось, ну от про це я зараз і говорю. Чи дійсно розмір не має значення? Головне правильно знати, як керувати собою, ну так сказати. Тут как раз вопрос к женщинам. Если женщина владеет своим телом, если она владеет своими мышцами, если она в дружбе со своим психическим состоянием, то это действительно не имеет значения. Вот я всегда подчеркиваю это своим клиенткам, о том, что это счастье было родиться женщиной, потому что сексуальная наша жизнь будет длиться столько, сколько мы захотим, а вот мужские часики тикают. Поэтому хотела у Димы зараза большинство, а все уже, да? Большинство трактатов древних, в том числе и Камасутра, написаны прежде всего к мужчине, чтобы его поддержать. А чему чоловіків так підтримують? А нас хто підтримує? Потому что их век сексуального стажа короток. Понимаешь? А женщина может заниматься сексом, ну, до последнего дня. Плюс в самій Камасутрі... Поздравляю. Плюс в самій Камасутрі сказано, що ну, жінки можуть читати, але ті, які належать до найвищих варн. Але, в принципі, так, я приблизно, не цитую, але приблизно думка Камасутри. Жінці це знання не потрібно, бо жінка вже народжується зі знанням, як любити себе і як любити чоловіка. А чоловік приходить в цей світ для войнушки. Того йому потрібно вчитися любові. Дім, таке запитання, слухай. Чи не вважається, можливо, це запитання буде трохи дурним, але все ж таки. Чому дуже часто чоловікові хочеться, щоб жінка у сексі була вау, але тим часом хочеться, щоб у неї чоловік був один із перших партнерів? Це називається «все і сразу». Мені кажется, ну это значит, чтобы он был опытным, правильно? Но у него, ну, типа, ну, у него щоб... не было девушек до этого. Ні, щоб вона все знала про секс, знала, як себе поводити, щоб задовольняла чоловіка, але ти у неї був один із перших. Ну, мені кажется, потому что мужчине хочется, чтобы она была максимально... Тут же хочется так подобрать слово, чтобы никого не обидеть, понимаете? Да давай же, як є, говори. Чтобы она была максимально не БУ. Хорошо, ты сама это сказала. Поэтому я тебе отвечаю. Ну, чтобы мужчине нравится,
чтобы женщина была вау. Это просто, знаешь, это звучит как какое-то прям вот утверждение. Ну, дивись, тобі подобається, коли твоя дівчина усе знає про секс? Ну, понятно, что, конечно, і да. І знає, що конечно, треба да. зробити, конечно, і да. Скаже тобі пораду. Ой, Дім, да. ти там не так робиш, а давай отак. Да, конечно, хочеться, конечно. Надюш, є що додати з цього приводу? Звісно, да. Це дійсно часто таке висказування мужчин. Причому вони розуміють, що це з розряду в сказки про Золушку, от як дівчатки да. вірять в сказки про принца. Но не совсем эта сказка нереальная. Опять же, когда женщина занимается собой, когда она занимается интимным фитнесом, когда она понимает, что с ней происходит, это возможно. И в Японии до сих пор существует культура гейш. Высшая каста их называется «Пылающая хризантема». Они на всю жизнь... Ух ты, я как красиво назва. Да, «Пылающая хризантема». Они на всю жизнь остаются девственными, но они умеют все. Так, почекайте, тут же цікаво стає. А як вони цнотливі, але усе здається? Тобто вони проходять курси, так? Да, вони проходять курси, вони проходять обучення, вони працюють з інтимними, своїми інтимними мишцями при помощі тренажерів спеціальних. Але це, скажімо, більше філософія, це оторваність від житті. В реальності це можна, вполне сучасній жінці можна повторити. Но я хочу еще добавить по поводу желания мужчин. За этим кроется страх и тревога. Потому что если у женщины было много половых партнеров, она может сравнивать. И да, мужчина подсознательно, даже не думая об этом сознательно, но очень глубоко подсознательно волнується, а в правильну лі сторону вона зробила сравнення. Грубо кажучи, щоб він був найкращим у неї. Совершенно верно, совершенно верно. А я додам, що ти коли на початку програми запитувала, а для чого ж Камасутра, це підручник, але він не для дорослих людей, тому що сексуальне виховання в давній Індії і зараз в Індії починається з раннього дитинства. І в більшості шлюбів, навіть в сучасній Індії, вже в 21 столітті, це коли чоловік і дружина є першими і єдиними партнерами один в одного. Красиво сказала. Да. І Камасутра – це якраз підтримує. Дім, у нас є така традиція. На завершення, що можеш сказати нашим телеглядачкам? Любите быть и быть любимыми. И девушек нужно любить и кормить, как мы поняли. Все. Дима, и читайте Камасутру, пожалуйста. Друзі, я погоджуюсь з усіма нашими експертами. Я сподіваюся, що для когось сьогодні наша програма буде відкриттям, для когось зовсім по-іншому відкриється світ сексу, і це для нас найголовніше. І ще такий момент, що ніколи не соромтеся говорити про задоволення своє та вашого партнера з вашою коханою людиною. А щоб зробити задоволення мені, обов'язково подивіться наш випуск на YouTube-каналі. Посилання зараз ви бачите на ваших телеекранах. І якщо вам сподобався цей випуск, прокоментуйте, скажіть, чи підтримуєте ви думку наших експертів, чи ні. І з вами було найжіночніше ток-шоу «3G+М» та я, Катя Лунгол. Бувайте!